Зараз ми знаходимося в Чехії, в маленькому містечку, яке отримало свою назву в пам'ять про велику людину. Це чеський журналіст, письменник, літературний критик і політик Карл Гавлічек Боровський. Народився він неподалік, а в школу ходив до Гавлічкового Броду. За роки свого життя саме тут він відновлював свою душевну рівновагу, яку так потребував, наприклад, той час, коли царин заборонив друкувати часопис «Слован». Сталося це в 1851 році. Я сам се вратив лише на хвиличку. З Бріксену до Гавлічкового Броду він повернувся на короткий період. І це сталося незадовго до смерті. Цього року виповнюється 155 років від дня його смерті. Та й до наших часів Карла Гавлічка вважають за важливу людину для Чехії. Проте в роки його юнацтва ніщо не вказувало на те, що він стане відомим. Карл Гавлічек Боровський був зрівня аси зцела простий хлопець. Карл Гавлічек Боровський був дуже простою людиною, не мав вищої освіти і, як нам відомо, зі шкіл його відраховували. Хотів бути князем, та ним так і не став, бо надто гостро висловлювався проти католицької церкви. Його юнацьке життя передбачало те, що він стане журналістом. Карл Гавлічек Боровський справедливо вважається за першого журналіста, що висвітлював політичні події. Як він сам вважав, він має бути критичним до уряду, тому часто критикував. Та це насправді і характерна риса для журналіста, який висвітлює політичні події. А ще він знаний як один із найвідоміших чеських журналістів першої половини 19 століття. Тепер ми вчимо про нього більше як про письменника, який не боявся використовувати сатиру. Овшем, в минулості був вždycky В минулому він був відомий як журналіст, проте на уроках історії ви це вряд чи почуєте. Хоча не варто забувати, що він став відомий завдяки своїм демократичним статтям. Коли ми читаємо його тексти, ми розуміємо, що вони й досі актуальні. Гавлічек звертався до мас зі сторінок народних новин, які читали як праська інтелігенція, так і селянство. Ось чому він був небезпечний для імперії. Він вщент критикував усі закони, правила і саму конституцію. І це саме той шлях, який він вказав сучасним журналістам, які спеціалізуються в політиці. Саме через його публіцистичну діяльність проти влади він опинився в суді, але так і не був покараний, бо весь час здавалось уникнути відповідальності. На кінець його відіслали до Бріксену. Між тим, це не було заслання в прямому значенні цього слова. Його не можна зрівняти зі засланням в Росії, де людей відправляли на смерть. Насправді Бріксен – це чудове містечко в Тірольських горах. Гавлічек був відокремлений від свого народу, і саме це було найважчою карою для нього. Але й це йому не завадило надихати чехів своєю творчістю. Дехто настільки його обожнював, що в будь-який спосіб намагалися наблизитися до нього чи його життя. Прикладом цього може слугувати гітара. Та гітара є цікава в двох речах. Вона цікава в двох аспектах. По-перше, ніхто точно не може сказати, чи справді вона належала Карлу Гавлічку. Тому що та гітара, на якій він грав, знаходиться в Національному музеї в Празі. На мою думку, вона належала доньці Гавлічка, Зденці. Та це не значить, що її можна не брати до уваги. Відома історія, коли якийсь чоловік вкрав один із шести кілків гітари. В 90-х роках минулого століття його знайшли в чиїсь спадщині і повернули до музею. Та найбільш цікавий факт, хто саме вкрав кілк. Ним виявився ніхто другий, як чеський лауреат Нобелівської премії з літератури Ярослав Сайферт.